Міністр закордонних справ Павло Клімкін пішов у політичну відпустку. Про таке він повідомив у відеозверненні на своїй сторінці у Фейсбук. Каже, вирішив не чекати вердикту Верховної Ради про його подальшу долю. Пояснив також, чому не проконсультувався з президентом Зеленським, коли відповів на ноту Кремля. Бо російська влада пропонувала відправити українських моряків сидіти в українській в'язниці за російським законом. Ми всі говоримо одним голосом, вимагаючи у Росії негайного і безумовного звільнення всіх наших моряків, всіх політичних в'язнів, всіх заручників. Але одночасно розуміємо, яку пастку нам намагалася підлаштувати Росія. Зганьбити наших моряків, вдавати, що вони скоїли якийсь злочин, судити їх за російськими законами, фундаментально послабити нашу позицію щодо окупованого Криму. Тим часом у президента Зеленського вимагають від прем'єр-міністра Володимира Гройсмана покарати Клімкіна і притягнути його до дисциплінарної відповідальності через порушення субординації. Керівник Офісу президента Андрій Богдан вважає, що міністр закордонних справ був зобов'язаний погодити відповідь Росії з главою держави. Каже, процедура повернення моряків, запропонована Росією, не є прийнятною для України. Однак у процесі переговорів сторони можуть знайти компроміс без шкоди для інтересів нашої держави. Деякі міністри ведуть політичну діяльність, а не захищає інтереси України і також не захищає інтереси наших громадян. У президента Зеленського пообіцяли повторно спрямувати до парламенту подання про звільнення Павла Клімкіна. Замість нього там пропонують кандидатуру дипломата Вадима Пристайка. В Комітеті Верховної Ради в закордонних справах питання звільнення глави МЗС розглянуть лише 9 липня. Сталося так, що я з 10 ранку був на Комітету закордонних справ і завершилось все тим, що як тільки дійшло питання до розгляду кадрових пропозицій, два члени комітету десь таємним чином зникли, чим перервався кворум. Ми пам'ятаємо, хто президент, але ж, шановна Верховна Рада, дайте можливість президенту належним чином виконувати покладені на нього обов'язки. Виявляється, деякі члени комітету не можуть зрозуміти, чи є в президента компетенції вносити питання щодо звільнення. Ну, шановні друзі, таким чином співпраця не будується. Бажанням конструктивно співпрацювати з Верховною Радою України, бо, на жаль, з перших днів ми в публічних виступах чули слова брехуни і будь-які інші образливі слова стосовно Верховної Ради України. І, очевидно, тут відбулось певне нерозуміння співпраці. Пані Ірино, відбувається певне нерозуміння співпраці. Бо я хочу нагадати, ви сказали, президент не призначає міністра закордонних справ, як і не призначає інших міністрів. Президент рекомендує Верховній Раді України і пропонує розглянути